Майже 35 гектарів насаджень знищено в природних екосистемах. І це лише за півроку. За теплого сезону на Черкащині трапилося 53 пожежі в довкіллі. Основна причина – займань – нехтування місцевих правилами поведінки з вогнем. Про це повідомляє управління ДСНС у Черкаській області. Вогнеборці зазначають, спалювання сухостою може спричинити тяжкі наслідки, як то руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин, а також спровокувати неконтрольоване поширення полум'я. Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає громадян дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах.